Петр Порошенко подписал закон о конституционном суде. Документ дает право каждому человеку подать конституционную жалобу. Ничего подобного в истории Украины не было, заявил президент. Кроме этого, закон обеспечивает прозрачность конкурсного отбора кандидатов в судьи. Информация о каждом желающем занять судейское кресло теперь будет в свободном доступе. Если человек, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримує нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою.